Вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Куцовська. 65-річний тернополянин помер, коли намагався залишити Петриківський геріатричний пансіонат, який зараз на карантині через спалах коронавірусу. Про це сьогодні повідомив заступник речника Нацполіції області Андрій Василик. За його словами, 11 серпня до поліцейських звернувся директор Петриківського геріатричного пансіонату Степан Глушок, який повідомив, що на території закладу на огорожі виявили тіло мешканця цього пансіонату. Побачила його Ольга Адамчук. Вона працює у Петриківському дитячому будинку, який розташований поруч з геріатричним пансіонатом. Жінка каже, знала померлого. Ми його так як знали, що він ходив собі, було ще до карантину, він ходив собі вільно, свобідно. Просто працює там і випадково ми виділи, що він там. Це випадково, думали, що це, знаєте, як кажуть, одяг виділи. Потім побачила наша дитина, дитина побачила випадково. Я так ближче не підходила, але виділи, що він лежав. Так. Він висів на тому заборі. Ну, він чи серце, не знаємо нічого, причини того і далі, не знаємо. Директор геріатричного пансіонату Степан Глушок розповів, померлий у їхньому закладі проживав з 2018 року. Каже, він періодично самовільно покидав територію геріатричного закладу, порушуючи умови внутрішнього розпорядку. Виявили його переселеним через паркан. Так, пацієнту було 65 років. У нього, як і у всіх інших мешканців нашого, непроста життєва доля. Він втратив зв'язок з сім'єю, мав ряд серйозних захворювань, в тому числі незначні психічні розлади, вікові розлади. От в нього не було ніяких опікунів, тому він потрапив до нашого закладу. Піти в магазин, він міг піти погуляти, він міг піти. Ну, багато причин, які могли бути, що він хотів вийти за межі. Він, можливо, і сам не орієнтувався, куди він теж. Через те, що пансіонат на карантині, на в'їзді поставили пост поліцейських, вони там чергують цілодобово, контролюють дотримання протиепідемічних норм і стежать, щоб на території пансіонату не заходили сторонні особи. На місці коментувати смерть чоловіка нашим кореспондентам правоохоронці відмовилися. Заступник речника Нацполіції області Андрій Василик повідомив, що під час проведення огляду слідів насильницької смерті та тілесних ушкоджень правоохоронці не виявили. Це підтвердила і судово-медична експертиза. Відомості за цим фактом поліцейські внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство з поміткою «природна смерть», каже Андрій Василик. Також, за словами директора пансіонату Степана Глушука, попередньо чоловіка протестували на коронавірус. Результат був негативний, про це стало відомо після його смерті. Директор обласного департаменту соцзахисту Вадим Боярський розповів, що чоловік помер до того, як пансіонат закрили на карантин. Заклад закритий був в комісії ТПТНС з вівторка на повну ізоляцію в зв'язку з випадками ковіду. Але цей випадок не пов'язаний, тому що знайшли тіло підопічного вранці у вівторок, коли ще заклад не прийшов на повну ізоляцію. Чому так сталося? Встановили слідство, але людина страдала психологічними розладами, частковою втратою пам'яті. І заклад не є закритий. Підопічні мають право переміщуватись по території геріатричного пансіонату. Це не є закритий заклад доти, доки він не був в ізоляції. Нагадаю, 10 серпня у Петриківському обласному геріатричному пансіонаті зафіксували спалах коронавірусу, його закрили на 14 днів карантину. Упродовж цього часу усі працівники і медперсонал проживають у пансіонаті. Таке рішення прийняли 11 серпня на засіданні обласної комісії техногенно-екологічної безпеки, розповіла епідеміологиня Світлана Маціпура. За її словами, вчора 238 особам із пансіонату зробили тести на COVID-19. Станом на сьогодні, на ранок, в Петриківському обласному геріатричному пансіонаті 64 лабораторно підтверджених випадків COVID-19. Це у нас серед 18 працівників закладу і 46 підопічних.
За добу коронавірус підтвердили у 76 жителів Тернопільщини. Це майже вдвічі більше випадків, аніж учора, розповіла Світлана Матіпура. За її словами, вчора вірусологи обстежили 587 осіб. Кременецький район – 4 випадки, місто Тернопіль – 20, Тернопільський район – 36, Чортківський район – 3, Гусятинський – 5, Теребовлянський – 1, Підволочиський – 1, Бережанський – 6 випадків. Всього підтверджено COVID-19 у 3 дітей та 6 медиків. Загалом, як розповіла епідеміологиня, з початку пандемії в області методом полімеразно-ланцюгової реакції, який дає змогу виявити коронавірус в організмі людини з першого дня захворювання, обстежили 41 283 особи, COVID-19 підтвердили у 3490 жителів Тернопільщини, 2286 з яких вже одужали. Світлана Маціпора каже, щоденно в обласному лабораторному центрі обстежують від 300 до 700 людей. У Тернополі стартувала вступна кампанія на бакалаврат цьогоріч на місяць пізніше через пандемію коронавірусу і має відбуватися з дотриманням карантинних вимог. Зокрема, вступники і члени приймальної комісії у захисних масках, а на вході до вишу мають вимірювати температуру. Випускники шкіл подають документи через електронну систему, а ті, хто закінчив училище, особисто, розповів відповідальний секретар приймальної комісії Тернопільського технічного університету Василь Кобельник. Як подають документи у технічному і медичному університетах Тернополя, Діана Ярошенко дізнавалася. Це черга на вступ до Тернопільського національного медичного університету імені Горбачевського. Вікторія Іванович стоїть тут близько 10 хвилин. Каже, щоб подати сюди документи, 2 години їхала автобусом з села Чабарівка Гусятинського району. Я після коледжу фармацевтом вчилась, і я вирішила, що треба вище, щоб мати більше можливостей для роботи. І люди, в більшості аптекарі, хочуть провізора на роботу. Давид Пушинський – випускник 2-ї школи у Збаражі. Каже, це перший університет, куди він подає документи. Я складав ЗНО з математики, біології, української мови і хімії. Коефіцієнтами середній бал вийшов приблизно 170. Шанс є бути зарахованим на державний бюджет. Якщо не бюджет, то, думаю, контрактне навчання – це точно. Давид Пушинський подав документи через електронний кабінет. Відповідальний секретар приймальної комісії Ігор Драч розповідає, цьогоріч планують набрати близько 1000 студентів. За його словами, мінімальний бал, щоб подати сюди документи – 150. Цьогоріч є медицина, стоматологія, фармація, промислова фармація, медсестринство, парамедицина. Крім того, є магістерська програма громадського здоров'я і фізична терапія, ерготерапія, бакалавр та магістр. А це Тернопільський технічний університет. Відповідальний секретар приймальної комісії вишу Василь Кобельник розповідає, як цьогоріч подають документи в цей університет в умовах карантину. На вході в кожен корпус стоїть антисептик, є де можна залишити, ну, викинути, можна сказати, використану захисну маску. Проводиться замір температури. На вході всі заходять тільки в масках, дотримуються дистанції. Кожен в нас розділений вступ по факультетну сторону відбіркові комісії. Так, щоб не було великого скупчення, на кожної відбіркової комісії проводиться набір на окремі спеціальності, які на конкретному факультеті. Так само на кожній відбірковій комісії всі працюють в масках, дотримуються дистанції, щоб не було багато вступників не заходило в аудиторію. Батькам рекомендую залишатися на коридорах, щоб не було менше осіб в аудиторії. За словами Василя Кобельника, у технічному університеті мінімальний вступний бал для прийому документів – 125. У виші є 27 бакалаврських спеціальностей. У цьому кабінеті викладачі університету допомагають абітурієнтам подавати документи на перший курс через електронний кабінет. Тетяна Лісовська розповідає, за день заявки на вступ подають до 20 людей. З сьогоднішнього дня подача заявок, то сьогодні не вдалося багато людей, тобто до 10, через те, що висить система, сервер висить. Віталій Баран – третій, хто звернувся до неї за допомогою, розповіла Тетяна Лісовська. Абітурієнт каже, планує вступити на спеціальність транспортні технології. Заповняємо електронний кабінет. Трошки зависає, але це комп'ютер, тут нічого не дієш. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Нагадаю, у Тернополі є 4 університети – економічний, педагогічний, медичний і технічний. Подати документи на вступ можна буде до 22 серпня, розповів відповідальний секретар приймальної комісії медуніверситету Ігор Драч. За його словами, минулоріч вступна кампанія розпочалася 10 липня, а закінчилася 22-го. На площі Зірок у Києві встановили зірку художнику українського живопису з Тернопільщини, лауреату Національної премії України імені Тараса Шевченка Івану Марчуку. На зірці розмістили QR-код, який можна відсканувати з допомогою смартфону і прочитати про досягнення художника, розповіла керівниця проєкту «Площа Зірок» Тетяна Атаджанова. Також Івану Марчуку вручили орден ОБСЄ за мир і стабільність. Івану Марчуку 84, він народився у селі Москалівка на Лановеччині. У 1996 році став заслуженим художником України, через рік лауреатом премії України імені Тараса Шевченка. В 2007-му Івана Марчука внесли до британського рейтингу 100 геніїв сучасності, а в 2016-му художника нагородили орденом Свободи. У доробку митця близько 5 тисяч картин, провів понад 150 персональних виставок і близько 50 колективних. Його роботи експонуються також за кордоном. Площа Зірок – це всеукраїнський соціальний проєкт, мета якого – популяризувати національну культуру, українське мистецтво і спорт, каже керівниця проєкту Тетяна Атаджанова. За її словами, наразі на площі разом із зіркою Івана Марчука 45 зірок, перші 9 розмістили у 2015 році. Зірки на площі Зірок з'являються за результатами кількох етапів відбору і засновані на рекомендаціях експертної комісії. До неї входять представники громадськості, експерти медіаринку і представники громадського об'єднання «Спільна перемога» та «Гулівер», каже Тетяна Атаджанова. На площі також є зірка біатлоністки Олени Підгрушної з Тернопільщини і гурту «Скай», лідером якого є тернополянин Олег Собчук. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19-й годині. Дочекайтеся.